Шановні друзі, ми розпочинаємо онлайновий проєкт «Карантинний щоденник науковця Херсонського державного університету». І сьогодні говоритимемо про правопис слова, яке заполонило усі радіо і телеефіри, інтернетовий інформаційний простір, і яке стало найуживанішим у побутовому спілкуванні українців і не тільки. Це іменник «Коронавірус», який, до речі, з'явився у мовленні ще наприкінці 70-х років ХХ століття і позначає вірусне захворювання групи ГРВІ. Інтуїтивно хочеться, звичайно, цей іменник написати із літерою О – коронавірус. Подібно до складних слів українського походження – газогін, верболіз, чорнозем, чорнослив. Проте варто зауважити, що іменник «коронавірус» є складним словом іншомовного походження, яке складається з двох основ латинського походження. Перша основа – «корона» у буквальному перекладанні означає «вінець». Друга основа – «вірус» буквально перекладаємо як «отрута». В українську мову написання цього слова перенесено механічно від англійської мови, і пишемо без дефіса разом. Отже, уживаємо іменник коронавірус із літерою А і пишімо правильно разом.